Азета Міноборони Народна армія провела пряму телефонну лінію з актуальних питань фінансового забезпечення та порядку виплати додаткових винагород військовослужбовцям Збройних сил України, учасникам АТО. Дотелефонуватися на гарячу лінію вдалося нашим журналістам. На запитання українців відповідав заступник директора департаменту фінансів Міністерства оборони України Сергій Винник. Як зазначив посадовець, нині середня заробітна плата у солдатів в зоні АТО – 5 тисяч гривень. Є й інші виплати. До прикладу, за словами Сергія Винника, обіцяну 1000 гривень за день бойових дій таки виплачують. Щоправда, одержати її можна лише за певних умов. Всі гроші виплачуються в тому випадку, коли військова частина чи якийсь окремий підрозділ військової частини отримує відповідне бойове завдання, успішно виконує його, це все фіксується наказами і так далі. От. І в цьому випадку тоді військовослужбовці отримують оцю винагороду. Поки наша армія дотримується мирних домовленостей, солдати фізично не можуть одержати таких виплат. До речі, небагатьом бійцям вдалося оформити всі необхідні документи, щоб одержати виплати за захоплення ворожої техніки. Пакет документів також немалий, окрім всього, потрібна ще й фотофіксація техніки. Звичайно, що під час бою ніхто не буде фотографувати нічого. От. Але є такий період після бою. Розумієте? От. Тому фіксація ця повинна бути. Щоб не було так, що один танк відбило 45 чоловік. Розумієте? І 45 чоловікам треба заплатити. Тому ще під час Великої Вітчизняної війни ці такі фіксації, в тому числі фотофіксація, вони були передбачені ще тоді. Також Сергій Винник зазначив, що готові і розглядають документи щодо підвищення заробітної плати військовим. Однак, коли чекати змін, поки невідомо.